А що у модулі? А у модулі .кома – новий український електронний проект, який непогано стартував у вересні кліпом на пісню «Asylum». Проект дійсно свіжий, тому трошки розповім. У листопаді .кома мали 5 концертів, далі виступали на розігріві 2 бельгійських виконавців і в Амстердамі на міжнародній тусовці електронщиків. За 2 тижні дівчата вирушають до Іспанії у творчу відпустку, де будуть записувати пісні до першого EP. А поки що вони в турі під кодовою назвою «На максималках». Дніпро, Харків, Жовті Води та Кривий Ріг. Перед кожним виступом музикантки проведуть творчу зустріч, де розкажуть про те, як пишуть музику на замовлення та для свого проєкту. Участь у воркшопі безкоштовна. Він починається о 7:00 вечора, а квиток на концерт – 100 гривень. Він о 20:00.